Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, і ведучий Іван Міглазов. І цієї години зі мною у студії професор, доктор політичних наук Валентин Якушик та політичний консультант Петро Охотін. Вітаю. Доброго вечора. І найближчим часом говоримо про таке. Київ підготує план змін до Мінських угод. Аграрний комітет розгляне понад 4 тисячі поправок до закону про ринок землі у закритому режимі. Серіал «Слуга народу» зняли з трансляції російського телеканалу. 3344 мирних мешканці Донбасу загинуло за роки збройного конфлікту. Такі дані Організації Об'єднаних Націй. Цього року загинуло 26 мирних мешканців, 136 поранено. Через бойові дії на Донбасі зруйновано або пошкоджено 50 тисяч будинків громадян. Сьогодні під куполом депутати зібралися на засідання. Головний результат пленарного дня – на рік продовжили дію закону про особливий статус Донбасу. Подробиці в сюжеті Романа Барашева. Першим у порядку денному четверга закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. До нього єдина правка – продовження терміну дії до кінця 2020 року. Проти – у «Голосі» та «Батьківщина». Недобрий день. Я хочу звернутися до тих, хто з тих чи інших міркувань збирається натиснути на зелену кнопку. З простими і зрозумілими поясненнями. Ті, хто вважає, що цей закон технічний, він нічого не вирішує або не буде виконуватися, я наголошую, що якщо ви вважаєте закони України технічними документами, нащо ви прийшли в Верховну Раду? Якщо ви не збираєтеся виконувати, нащо ви берете на себе ці зобов'язання? А якщо ви нічого не вирішує, то нащо за нього голосувати? Закон нікчемний. Це оцінить будь-який юрист. Закон абсурдний. Це оцінить будь-хто. Саме головне, що записано по суті в інших 9 статтях цього закону. Створення загонів народної міліції. Пряме порушення Конституції України. Суди, прокуратура створюються виключно тільки за погодженням з органами влади на цій території. Пряме порушення Конституції. Фактично, повернення цих територій, які чекають мільйони громадян України, перш за все мільйони тих, хто виїхали з цих територій через переслідування, терор, вбивства, ніколи неможливе. Фактично заморожується стан, який є сьогодні, якщо ще не буде гірше. Лідер Євросолідарності та п'ятий президент Петро Порошенко каже теж проти, але голосуватиме за усією фракцією. Путін мріє про відхилення цього закону. Голосування ж «за» допомагає нашій армії і нашій державі тримати оборону з меншими потерями, втратами. Голосування «за» дає можливість українським дипломатам продовжувати свою роботу за збереження коаліції. Ми – державники. Ми не змінюємо принципи. І тому ми голосуємо «за». За 320. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Дякую. Дію закону про особливий статус продовжили на рік без змін суті самого документу. Важливо, тому що 31 грудня цього року він втрачає чинність. І якщо ми нічого не зробимо, не подовжимо його, то ми фактично трошки погіршуємо нашу перемовну позицію. А нам дуже важливо залишити так званий статус-кво, щоб ми могли далі напрацьовувати і модернізувати Мінські домовленості і рухатись вперед. Роман Барашев, Сергій Плотницький, телеканал КРТ. Нашим глядачам хочу нагадати, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Тож ми переходимо до обговорення ось цієї кричущої тематики. Скажіть, будь ласка, пане Валентин, тільки що ми почули з трибуни Верховної Ради про порушення Конституції при прийняття закону про особливий статус Донбасу. Конечно, Конституция нарушается, но в Конституции очень интересная норма, кстати, не только в украинской, но и в российской, после того, как распался Советский Союз, о приоритете норм международного права. Поэтому вполне возможны такие юридические решения, при которых Конституция будет нарушаться,
если соответствующие есть нормы международного права. Но это как бы небольшое замечание. Украина пока при президенте Порошенко и на этом этапе вынуждена была подчиняться давлению и обстоятельств, и западных держав, и соглашаться на нормы, которые реально ограничивают суверенитет на определенной части территории. Но это выглядит одним из наиболее безболезненных вариантов реинтеграции части украинской территории Донбасса и поддержания нормальных отношений с ЕС, с Западом в целом и улучшения отношений с Россией. А Запад, вот те два компонента, которые в четверке, в нормандской четверке от ЕС есть, Германия и Франция, они четко показывают, выполняйте Минские соглашения. И президент Трамп на встрече с Зеленским сказал, найдите общий язык с президентом Путиным. У президента Зеленского у него очень серьезная ситуация. С одной стороны, требует выполнения, и в этом плане делается вид, что мы идем в этом направлении, и у нас есть 4 месяца для того, чтобы Зеленский определился, как он установит отношения с радикальными националистическими силами и с представителями предыдущего режима, которые сейчас как бы согласились, но реально будут делать ему большие проблемы. И поэтому 4 месяца очень сложных нахождений новой конфигурации реального социального... социальной коалиции, которая существует. И вот сегодняшнее заявление со стороны руководства МВД по поводу дела Павла Шеремета показывают, что мы будем стоять перед ситуацией, как вести себя будет руководство в отношении радикальных националистов и радикальных ветеранов. Зрозуміло, все ж таки... Пане Петро, скажіть, будь ласка, ми зараз дуже багато чуємо, коли депутати з трибуни Верховної Ради кажуть про дотримання норм Конституції, але ж ми бачимо, що, наприклад, в той самий там турборежим або, скажімо, прийняття в першому читанні рішення закону про ринок землі взагалі також само порушує норми Конституції. Чому так відбувається навіть при цьому уряді? На жаль, не вперше Конституція України порушується, і ми бачимо, що завжди політична доцільність, на жаль, в Україні стоїть над нею. Чому так трапляється, пояснень багато. І це пояснюється тим, як ця Конституція свого часу приймалася, а це був 96-й рік, і був консенсус між соціалістичними ідеями, представленими, зокрема, Морозом і Симоненком, які були тоді в Раді, і, скажімо, такою новою національною буржуазією, не побоюсь цього слова. Тобто в даному випадку Конституція великою мірою не відповідає тим реаліям, які є. І саме звідси, напевне, таке бажання нехтувати. Знову-таки, хто ставить основний акцент на тому, чи дотримується Конституція, чи ні? Конституційний суд. На жаль, знову-таки, ми бачили щонайменше з 2005 року, що Конституційний суд також керується політичною доцільністю. Відповідно, маємо визнати, що Конституція зараз, Конституція 96-го року не сприймається політиками як основний закон, і з цим потрібно щось робити. Зрозуміло. Ви знаєте, 3344 мирних мешканця Донбасу загинули. Це в озброєному конфлікті. По даним Організації Об'єднаних Націй, але ж, мені здається, ця цифра набагато більше. Ми зараз маємо телефонний дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір, студія. Добрий вечір. Звідки ви, будь ласка, представтеся? Я з Краснодона, Луганської області. А, дуже приємно. Всі кричать, дуже Соболєв там різні, що нарушається Конституція, нарушають закони. Вот говорят, что имел народ Украины право на восстание по Конституции, даже вплоть до вооруженного. А почему тогда на Донбассе не имеет право на восстание против государственного переворота? И почему у меня, который не поддержал переворот, а Украина кинула и добробатый, и начала убивать мою семью? Дякую, зрозуміло. Телеглядач дзвонив з непідконтрольної території України, це Краснодон, з одного боку, дуже
дуже приємно, що нас дивляться на саме тої території, яка не підконтрольна Україні. І питання, це не перший раз, звучить зі слів, а саме мешканців Донбасу. Чому, скажімо так, прихильників там Донбасу, люди, які залишилися, вважають злочинцями, що вони стали проти держперевороту? Ну, як вони вважають? Ну, в даному випадку, взагалі, мені здається, велика проблема України, в тому числі після Майдану, в тому, що почали вішати ярлики сепаратистів на всіх українців, які залишились на непідконтрольних районах, незважаючи на те, наскільки вони активно брали участь в антимайдані чи в збройних формуваннях так званих ДНР і ЛНР. І звідси ми маємо зараз велику проблему, тому що частина суспільства намагнічена і сприймає їх через цей ярлик. І, власне, ті люди теж не розуміють, а що вони мали робити в тій ситуації. Тому що просто все покинути і їхати невідомо, що робити, вони теж просто фізично не могли. І мені здається, що зараз дуже велика задача нашого суспільства все-таки зробити певну таку картину світу, де можна буде помирити Схід і Захід. І в даному випадку і патріотичне населення, так зване націоналістичне населення, і ті люди, які залишились в окупованих територіях, мають розуміти, що загострення конфлікту, розкол невигідний нікому з нас. Тому що зараз Україна фактично залишається один на один зі своїми проблемами. Ми бачимо, що не йде мова про фінансову допомогу для відновлення Донбасу ні із Заходу, ні з Російської Федерації. І якщо ми просто будемо вестися на слогани, коли одні будуть називати частину інших бандерівцями, а інші іншими сепаратистами, то просто це буде слугувати для того, щоб ми втрачали свою суб'єктність. І нікому добре від цього не буде. Навпаки, зараз завдання номер один – знаходити спільні точки і дивитися більше в майбутнє, ніж в минуле, де вже нічого не зміниш. Зрозуміло. Пане Валентин, друге запитання. Дуже прикро його повторювати, але ж зараз дозвонювач, наш телеглядач, він сказав, чому він не може, скажімо так, піти на опір проти української влади, проти ВСУ, коли вбили його сім'ю? Чому він тоді злочинець? Смотрите, те, кто убивал право представителей правоохранителей, они как бы во время Майдана, да, они прикрываются тем законодательством, которое было принято сразу же после бегства Майдана, президента. Хотя, как мы видим, сейчас будут разворачиваться эти следственные действия, и вот то, что опубликовал сейчас Шарий, от этого на своем канале, от этого нельзя уйти. Да? То есть были конкретные вопросы, поставлены перед следственными органами. Это касается Евромайдану. Сейчас мы говорим о Краснодоне. Люди позвонили и говорят, почему он не может защищать свою семью. Вбили его семью, он сейчас против ВСУ. Потому что с точки зрения украинского законодательства они его семью можно было убить, а он не мог защищаться. Они, можно сказать, проигравшая сторона. И они агенты иностранной державы. И для того, чтобы он мог показать, что он совершал то же самое, что майдановцы, для этого должна быть процедура национального примирения. И для этого должна быть амнистия в отношении них, как и в отношении майдановцев. Хотя там есть сложность. Вот, да, с приводу амнистии уже сказали, что по которым будет доказано, что они убивали, у них есть проблема, да? Точно так же и с ними, да, с донецкими и луганскими деятелями, которые пошли в вооруженные отряды. Вот для этого должна быть процедура национального примирения. И мне кажется, сейчас этому дается ход. Смотрите, идет десакрализация абсолютно всех моментов, связанных... Нельзя сказать, десакрализация многих моментов, связанных с Майданом. Что там совершались неправомерные действия, преступные действия некоторыми с АТО. И дальше с героями АТО, которые потом начинали убивать людей, таких как Шеремет. И не только Шеремет. Мы, наверное, вспомним о том, что и с нашим писателем Олесь Бузина. С Олесем Бузиной. Да? То есть идет процесс. И очень важная роль сейчас министра внутренних дел. Сможет ли он разоблачить вот те банды, которые оказались в ведомстве, в соседнем ведомстве, в СБУ, в других местах, которые поддерживали вот это право, нарушающие основные права людей деятельности.
Я думаю, что он сможет. Не только потому, что он хочет остаться у власти, но и потому, что просто настало время для национального примирения, и многие должны понести ответственность за неправомерные действия. Тогда у многих на Востоке будет ощущение того, да, будет амнистия и будет национальное примирение. Тобто ви вірите в те, що справедливість візьме гору? Ну, дивіться, я насправді не дуже відверто кажу. Просто в даному випадку, якщо ми просто будемо керуватися емоціями і вийдемо за межі права, то ми тоді просто будемо втрачати державність. Тому що це буде як право тейпа в деяких Кавказських республіках, коли з'являється кровна помста і справедливості немає. Теж зауважу, що попри всі нюанси, українська держава так само карала і учасників добровольчих батальйонів, і деякі з них були навіть розформовані, як це було з батальйонами «Шахтарськ» і «Торнадо». Зокрема, саме по звинуваченню в тому, що вони переступали межі того, на що їм надавалося право, і, власне, по них йдуть суди, і деякі з цих людей арештовані. І навіть сьогоднішня ситуація про Павла Шеремета, про яку зараз ми сьогодні згадували, показує, що українська держава не зважає на те, хто і як. І, власне, дійсно, діалог примирення потрібний. Чому я наголошую на тому, що потрібен образ майбутнього? Тому що в 2014 році Україна стала жертвою російської агресії. І так, як були включені великі ресурси, зокрема пропагандистські, стався конфлікт. І, на жаль, якщо ми подивимося на Латинську Америку чи на Африку, інструменти всі ті самі. Якщо ми не хочемо жити як країни цих континентів, маємо думати більше про майбутнє. Це моя ключова теза. Зрозуміло. Зараз у нас ще є один дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви чуєте нас? Алло, добрий вечір. Ось, чую вас. Києва Ірина. Дуже приємно. Я вас чую, а ви мене чуєте? Так, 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 кажіть. Задавайте питання. Я хотіла би сказати от таке. З Донбаса і... Що Донбас, він правильно, оказывается, вся 5-5-летняя, ну... Не хвилюйтеся. Понял, все... Кажіть, кажіть, не хвилюйтеся. Те, що случилося в 2014 году. Вони поняли, що Європа нас не чекає, що ми не потрібні Європі. І вони робили це все для того, щоб зберегти саме Україну, зберегти виробництво, зберегти всі зв'язки. І тепер їх ще за це і осуждаю. Ведь ми ж бачимо, що за 5 років ми нікому не потрібні по-настоящему. Ну, а їм вдалося зберегти промисловість. Заводи вивезли до Російської Федерації, будинки знищені російською артилерією. А у всіх остальних хуже. Є запитання у вас, будь ласка, конкретика? Чи так от ви... Ну, в принципі, зрозуміло. Зрозуміло. Ну, насправді, ви знаєте, дуже багато зараз з різних регіонів до нас дозвонюються люди. І ви знаєте, якщо, наприклад, 5 років тому ну, були більш м'які, скажімо так, точки зору, то зараз дуже багато людей, зараз ми вже саме з вами послухали, це киянка дзвонила тільки що, і вона каже, що зараз, наразі вона підтримує Донбас, тому що Донбас, як виявляється, ще тоді, 6 років тому, зрозумів, що ми нікому не потрібні. І тобто зараз Донбас відстоює інтереси України. Ну, в принципі, можливо, навіть це і буде смішно, хоча, знову ж таки, якщо взяти, наприклад, закон про ринок землі, то саме на тимчасово окупованих територіях чи не підконтрольно Україні території земля не буде продана. І вже про це дуже багато кажуть як експертів, політиків, так і саме наші телеглядачі. Ну, я думаю, що це меншинство на таких позиціях стоїть. Все-таки більшинство стоїть на позиціях негативної оцінки того, що зробив Донбасс. И предстоит очень большая работа, чтобы мы друг друга поняли, и чтобы мы смогли на определенных условиях принять Донбасс, и потом улаживать взаимоотношения. Я думаю, что президент за ближайшие 4 месяца, перед тем, как снова будет встреча нормандской четверки, сможет добиться определенного прогресса. Не так, что сразу же будет решено, но, по крайней мере, что в обществе будет идти серьезная дискуссия, пройдут вот эти вот сложные процессы по вскрытию того, чего нам не показывали. И с Шереметом,
и с Олесей Бузиной, и со многим другим, и мы от негативных многих элементов сможем освободиться и начинать процесс внутреннего, так, по-украински говоря, порозуміння. Ну, чи не здається вам, пане Петро, що саме тому, що на протязі 6 років, ну, дійсно, нічого не зробилося і взагалі, що стосується розслідування, а тільки ми вже 90% загубили і доказів, що стосується злочинів Євромайдану, і інших злочинів, і в економічній сфері в тому числі, зараз саме тому пересічні громадяни вже змінюють свою точку зору? Ну, дивіться, я б не узагальнював про те, що всі громадяни, по-перше, змінюють точку зору, по-друге, я б уникав таких ярликів, що Донбас вирішив, Донбас пішов. Я б розділяв тих людей, які захоплювали на окупованих територіях владу, це терористичні організації ДНР і ЛНР, і тих людей, які змушені були там лишитися. Ми пам'ятаємо, що люди на Євромайдані також саме захоплювали владу, захоплювали державні установи. Ну, особисто теж був на Майдані, в тому числі брав участь в досить активних подіях. І не соромлюся в цьому зізнатися. І думаю, що великою мірою проблема в тому, що не можна давати ярлики, що щось робив Київ, щось робив Львів, щось робить весь Донбас. Є задача зараз в тому, щоб знайти проблему. І потрібно розуміти, що Україна, в силу того, що це досить багата країна і з великим потенціалом, вона завжди буде, буде в орбіті інтересів різних гравців. І ні в Європі, ні в США, ні в Російській Федерації немає ніяких добрих міркувань ще до цього. Тому що вони захищають свої інтереси. І якщо ми думаємо, що Росія нам щось допоможе, чи Євросоюз, чи США, то це позиція дитини. І таких дітей будуть обманювати всі старші гравці. Зрозуміло, у нас ще один є дзвінок. Разве Германія і Франція не хочуть добра нам, щоб ми прекратили війну і знайшли компроміс? Мені кажеться, сумнівно. І Німеччина, і Франція кажуть, за будь-яку ціну треба мир в Україні. Добрий вечір. Але поки не суперечить національним інтересам Франції та Німеччини. Добрий вечір. Добрий вечір, студія. Добрий. Я би хотів спросити ваших гостей. От в нашій країні существують ли хоч определені сили, которые могут привлечь за совершение преступлений и даже за нарушение Конституции. Понимаете, вот я сужу по оборонпрому, по Порошенко, по Нацбанку. Никто никого привлечь вроде бы не хочет. Даже депутаты Верховной Рады совершают преступления. Понимаете, они скрывают, пытаются скрыть преступления по Одессе за 2 мая, пытаются скрыть преступников. А ведь это же уголовная статья «скрывать». Преступников и преступления. Зрозуміло. У нас есть силы определенные, которые могут взяться за это и притянуть, как говорится, за чубы. Зрозуміло. Ну, давайте есть, коротко, конечно, потому что у нас еще 4 питания, дуже важливі. Государство для этого и существует. И Зеленский пообещал. А коли це буде? Вот смотрите, Зеленский пообещал, а мне кажется, произошла в Украине новая контрреволюция. Вот была Евромайдановская революция, 13-14 год. Выступали люди с антиолигархических, с демократических позиций. А потом те же самые олигархи под новым видом захватили власть. А теперь произошла электоральная революция. И все ждали, вот-вот будут и посадки, и справедливость. А потом как бы договорились, те же самые люди, но только обновленные. Те, кто был во втором эшелоне предыдущего режима, прорвались на те посты и говорят, что, возможно, будет так, как вот в фильме «Слуга народа» продавать будут дела. Да, только не в государственный бюджет, а просто. Да. По крайней мере, сомнения в этом есть. И Зеленский может это сделать, но для этого у него должно произойти просветление. Он должен понять, он войдет в историю или вляпается в нее. Колеги, по-перше, є такий нюанс, зокрема, по справі Сергія Пашинського зараз іде розслідування, і ми знаємо, що в нього, особисто в нього, не все так добре. Ну, це з приводу розстрілу людини. Ну, бійки. Ну, як бійки, він стріляв в людину. Так, стрільби. Тобто, в даному випадку казати, що Зеленський там когось захищає, я б не став. По-друге, ми бачимо, що ми розуміємо, що за декілька місяців розчистити всі ці гієві конюшні просто не вдасться. І ми бачимо, зокрема, як пана Альперіна, так званого короля контрабанди, як його називають ЗМІ, викликали на суд. Ми бачимо, що зараз він у контрабанді його навіть арештували, але ж відпустили під заставу. Ну, тому що в даному випадку ж питання ще доказів може бути. У нас же ж не має бути Укроборонпром і так далі. Ви знаєте, я знаю
ну, коли, людину, коли, на жаль, він... Найгірше, якщо у нас будуть якісь комісари з мандатами, які в революційні трійки, які будуть виписувати, кого розстріляти, кого ні. Тоді точно закону не буде. І байдуже, чи це будуть люди з одними поглядами, чи з іншими. Наша задача – зберегти законність. Я думаю, що зараз люди саме того і чекають. Знаєте, що Сталін прийде і порядок наведе. Ну, зараз ну, ніхто вже не вірить в те, що наші закони України працюють і що справедливість візьме гору. Можен підход, потрібно подивитися раннего. Не расстреливать, а денежки на стол и езжай за границу. Могли бы это. И у президента бы рейтинг могли бы поднялся. Але ж ви кажете, якщо просвітлення, якщо просвітлення буде. Іншими словами. Давайте далі, далі перейдемо до іншої теми за мить. Київ хоче переписати Мінські угоди. За словами представника України у тристоронній контактній групі Олексія Резнікова, план змін підготують до наступної зустрічі в нормандському форматі у березні 2020 року. У Кремлі вже відреагували. Жодної зміни в документі не буде. І бути не може. Представник Росії в тристоронній контактній групі Борис Гризлов заявив, що Мінські домовленості є непорушними. А наміри офіційного Києва переписати угоду можуть ускладнити ситуацію на Донбасі. Нагадаю, саме підписання Мінських угод стало приводом для відкриття Державним бюро розслідування кримінальної справи проти п'ятого президента України Петра Порошенка. Фігуранти касетного скандалу 2, які сфабрикували ще одну справу за державну зраду, яка виявилася в підписанні Мінських угод, і мені 54 роки. І я не... Ну, в цілому, ви зрозуміли, звідки пішла команда на порушення такої кримінальної справи. Але я хочу окремо наголосити, що три документи Мінських угод, які складають Мінський пакет, це не є священні тексти, наче чотири Євангелія. А ті, хто будував виборчу кампанію на нищівній критиці Мінських угод, за 8 місяців не запропонували жодної альтернативи. Мінські угоди виявилися в найкритичніший час, дозволили зупинити російський наступ. Ми тільки що почули Петра Олексійовича Порошенка про Мінські угоди. Саме і дуже абсурдна така ситуація. До речі, він сам ці Мінські угоди підписав, а потім вже 8 грудня... У мене до аналізу немає претензій. Ні, слухайте, але ж все одно президент має нести відповідальність. Він гарант Конституції. Якщо він підписав Мінські угоди, то дуже смішно 8 грудня, наприклад, чи зараз вже виступати проти цього. Ні. Ситуація змінилась, і я говорю, що не потрібно їх виконувати. Може бути такий... Я вполне нормально. Кто? Я хозяин своего Смотрите, слова. Хочу беру, хочу даю. Советскому Союзу Запад обещал, что не будет продвигаться на восток, НАТО. А потом ситуация изменилась. Россия бессильная. И почему бы не продвинуть... Ну, нормально. Ну, все основания есть. Тем более, никаких договоренностей обязывающих нет. То вы вважаете, если, например, сейчас Россия еще станет могутнейшей, то она может, например, там прийти в страны Балтии или в страны Европы. Скажи, ну я же сильнейше. Ну, это не очень скоро произойдет. Да? Ні, ну, пару ні, принципі, я, ми змоделюємо ситуацію. Деякі аналітики пропрацьовують так званий парадокс Нарви. Що буде, якщо російські війська перейдуть Нарву і ще буде виконуватись тоді стаття 5 НАТО? І ми бачимо, що зараз балтійські країни проводять навчання територіальної оборони, тому що вони не впевнені, що ті літаки, які зараз там чинять патрулювання, а в них немає своїх авіаційних сил, будуть їх захищати. Мало того, якщо ми подивимося стратегії балтійських країн, зазвичай там стратегія така. Охороняють столицю, населення йде в територіальну оборону і партизани, і ждуть, коли прийдуть війська НАТО. І після заяв Макрона про смерть мозку НАТО, в них є страх певний, є страх. Ну і ви ілюстрували про гарантії Заходу. І нагадаю, знову-таки, дуже такий разючий приклад невиконання угод. Це учасники Будапештського меморандуму. Коли в Україні анексували Крим, коли почалось просування російських сил на Донбасі,
то чомусь Штаты, інші країни сказали, ну так, ну. Ну это продолжение советской традиции, недостаточно оформлены с юридической точки зрения обязательства. Сказали, на слово верим. Люди сменились, совершенно другие люди пришли к власти, изменилась ситуация. Это не просто макиавелизм, это реальная политика. Это называется неореализм. Зараз дуже модно называть Трампа, Путіна неореализм. Коли в основному лежать економічні інтереси, національні інтереси. В кого більше зброї, більше грошей, то і виявляється. Ще вопрос нашего сознания, выгодно ли Украине отказаться от Минских соглашений? Вот это нужно решить. Отказаться можно, но какой будет результат? И какие наследки может какие быть? Последствия? Что будет вот с той частью Донецкой и Луганской области, которые не контролируются центральным правительством? Мне кажется, что лучшие условия, когда в статусе Гонконга или Макао, какой в Китае существует, они возвращаются сюда, но не на такой продолжительный срок. А Украина сама начинает искать пути общего согласия между той частью Донбасса и всей остальной Украиной. Тобто одна країна, дві системи ви пропонуєте? Ну, три получится, да, потому что Донецк и Луган. А нет, скорее всего, да, две. Да. Скорее всего, и это вполне нормальное решение. Украинский суверенитет на всю территорию распространяется. Украина контролирует границы. Державный кордон. Да, Украина использует как Гонконг эту территорию для торговли с Россией, как Гонконг использовался Китаем, когда еще был по-настоящему коммунист. Об этом нужно говорить. Но у нас есть ментально и духовно ограниченные люди, которые говорят, нельзя поступаться принципами. Как в Советском Союзе была там одна деятельность. Ну, слушайте, как сейчас, например, каже Петро Олексійович Порошенко, что не можно выполнять эти угоди. Да. Есть червоные линии. То есть есть определенные силы политические, которые против Минских угод. А это означает, что Донбас, ну, територія, хай стоїть територію, мені саме, от це моя точка зору, дуже прикро, що ми втратили людей. Цю битву ми програли не за території, а за людей. Тепер ми хочемо далі воювати і втрачати людей? Чи ми щось інше шукаємо? Ні, так я про що і кажу. Якщо ще 6 років пройде, то ви самі розумієте, що ми вже не повернемо. Так, нам потрібно зрозуміти, ми готові стати Ізраїлем, який буде боротися неограничене число літ за те, щоб утримувати ті території, які він до себе присоединив. Голландські висоти, там, Западний берег. Або ми знайдемо другий, більш вигідний формат, але без референдуму. Референдума не обойтись и без урегулирования взаимоотношений между центральной властью и тех, кто ему угрожает оружием, насилием или просто какими-то другими неблагоприятными последствиями. Зрозуміло, давайте зараз подивимось. Наступний. Президент Володимир Зеленський написав формулу майбутнього України. Статтю підготував для авторської колонки у спецвипуску журналу «Новий час», який присвячений прогнозам світових лідерів думок на наступний рік. Свій перший допис глава держави назвав «Вперед і вгору». Зеленський виділив 5 складових майбутнього України – досягнення миру, ефективні та прозорі правила гри, інвестиції, нова інфраструктура та народовладдя. Зараз ми бачимо, що Володимир Зеленський все ж таки йде до миру з кожним кроком, хоча йому дуже багато перешкод для нього. Як ви оцінюєте, ну, самі ці 5 правил майбутнього України? Ну, дивіться, я розумію, я переконаний, що будь-яка адекватна людина... На першому місці у нього стає досягнення миру. Ну, це правильно, тому що просто воювати Україна не матиме сил. Плюс ми бачимо певну таку зовнішньополітичну зміну парадигми, коли США домовляється з Путіним, зокрема по Сирії, і навіть, ну, хто цікавиться, той помітив, що в американські бази заїхали російські солдати по Сирії, Ердоган зблизився з Росією, і зараз в Україні, ну, як таких немає суперників, і війна, якщо піде на знищення, то ми одразу протистоїмо російській великій армії, де навіть мобілізаційна потужність, на жаль, значно більша. Тому потрібно мир і способи його шукати. Знову-таки, в даному випадку Україні дуже важливо для залучення інвесторів показувати, що є якісь правила гри. І якщо ми просто показуємо те, що ми перед загрозами, то швидше за все кошти сюди не прийдуть. А питання грошей зараз, напевно, номер один. Тому що якщо будуть гроші, то буде і відновлення інвестиції території. Інвестиції ви маєте на увазі. Інвестиції плюс відновлення власної промисловості, створення додаткової вартості, робочих місць. Тому що якщо суспільство буде заможне, то воно зможе конкурувати, воно зможе модернізувати армію, розвивати технології. Якщо ж просто ми будемо жити постійно в борг,
то так, ну, це буде завжди означати залежність. І це є проблема для державності. Щодо статті Зеленського, в принципі, є якісь такі фактори, які навіть в нього позитивно вже здаються. І якраз про ті фактори, які в нього позитивні, ми говоримо мало. Наприклад, реформа податкової служби, яка зараз проходить, вона є позитивною. Навіть такі структури, як «Київстар» і «Укролія», сказали, що перевірки, які провів Сергій Верланов, голова ДПС, ідуть нормальні. І якраз по цьому критики Зеленського не б'ють. Ми згадували Порошенського, перепрошую, Порошенка, що він критикував Зеленського. Все просто. Окрім того, що є духовні переривання людей, є ще так званий політичний маркетинг. І зараз Порошенко в опозиції, в нього стратегія опозиції – критикувати владу. І давайте теж на це зважати в своєму аналізі, що просто є маркетинг. Чим гірше, тим для нього краще. Я дуже кратко, якщо можна, по одному із пунктів. Значить, дуже красиво говорить, правильно, мудро Зеленський висказується. Але там виникають сумніви. Він говорить, вона рада власті. От те, що зараз демонструє він, його команда в парламенті по земельному вопросу, это совершенно не народа власти. Я бы это сказал, разгул демократии в кавычках. И в этом плане Юлия Владимировна показывает как раз свои революционные способности и показывает, что такое не должно быть и такое не пройдет. Просто так протолкнуть вопрос без серьезного обсуждения, без белой книги, без зеленой книги, когда эксперты обсуждают, предлагают свои решения. После этого общество с этим... Нет, нам говорят, вот это панацея, это большевизм, худшего свойства. Какая демократия? Мы можем видеть, что это подрывает вообще основу того, о чем он говорил, что он нам обещал. Хотя они протолкнут это, но это вызовет очень серьезное сопротивление не только у таких революционеров, как Юлия Владимировна, но и экспертов в аграрной сфере и вообще просто упорядоченных экспертов по теории и практике политики. Должно быть серьезное экспертное обсуждение и привнесение результатов этого обсуждения в народные массы, обсуждение гражданским обществом. Зараз приймем звонок нашего телеглядача. Добрый вечер. Добрый вечер, студия. Представьтесь, будь ласка. Может быть, им известно или ведущему известно, почему оккупанты в Крыму так хорошо заботиться о наших украинцах в Крыму. У них пенсия, допустим, 8 раз выше, чем моя. У них тарифы в 12 раз ниже, чем это. Медицина, порядок, инфраструктура. Вообще, почему так оккупанты себя ведут? Может быть, вы знаете, как там они живут? Дякую за запитання. Ну, дійсно, більш того, зараз ще, розумієте, і платіжки на житлово-комунальну послугу, наприклад, в 3-4 рази в Донецьку там дешевше, ніж в Україні. Зараз тільки що ми почули нашого телеглядача. Ну, це сарказм. Да? Но под этим ну, есть... Это и на самом деле так оно и есть. Ну хорошо, смотри, если бы другая часть... Экономика сейчас цікавить наших украинцев больше, чем политика. Это не так. Есть еще национальная гордость. Если бы другая часть Украины, да, не та, которая контролируется Россией, присоединилась к Соединенным Штатам Америки, да, или к Швеции, или к Швейцарии, то эти государства должны были бы распространять на эту территорию свое законодательство и свои финансовые возможности. То есть объективно, Россия более богата, государство. Кроме того, оно вынуждено предоставлять периферии, которая была инкорпорирована в ее состав. Некоторые дополнительные льготы, они за счет других регионов строят там мосты и другие регионы этим недовольны, инфраструктуры. То есть вопрос, ну как бы с теоретической точки зрения, нелогичен, потому что эта часть была включена в состав более сильного и более финансово устойчивого государства. Но вопрос моральный, там многие люди готовы в Крыму адаптироваться к российским принципам ведения политики. И многие россияне говорят, о, ты не преодолел свою украинскость, потому что они представляют, что ситуация должна быть такая, что есть реальная оппозиция, что можно сопротивляться бюрократии. А в Росії це не прийнято, там інші принципи. Так що подивимося, як буде рішатися. Але ж чомусь з Криму не їдуть зараз до нас, до речі. Ну чому? Насправді їдуть, є багато людей, які в тому числі закуповуються продуктами, навіть санкційними, намагаються приїхати, по-перше.
По-друге, ну, не все так солодко. Навіть там не будемо зараз говорити про якісь інсайди. Людина, до речі, теж не послалась на свої джерела. Згадаємо трагедію в Армянську, це був вересень минулого року, коли фактично ціле місто отруювалося через аварію на заводі. Давайте згадаємо, як російська влада ставиться до кримського населення, до кримських татар. Це постійні обшуки, перевірки, звинувачення в екстремізмі. Ми зараз кажемо про економічну складову, розумієте? Ні, і про ціни. Економічно... Людей зараз цікавить, ні, як їм виживати. Поцінах, давайте, і скільки їм треба тоді коштів. Наступного разу підготуємо тут графіки і обсудимо. Тому що, знову таки, інформація про те, що переселяються люди з континенту в Крим, зокрема військові та співробітники ФСБ. Крим перетворюється на велику військову базу, і цивільне населення насправді там досить погано почувається. Ну, я зараз не готовий показати скріншоти з форумів, але повірте, ведеться аналітична робота, і такі відгуки теж є. Тому просто довіряти словам, чи моїм, чи нашому глядачу, не варто. Давайте наступного разу сказати, що дійсно матеріально вище, і зарплати вище, дійсно, там і пенсії. Ну, все равно закриває більші продукти. Уряд життя лучше, да, но не только же в этом вот финансовом вопросе. Люди должны чувствовать себя комфортнее. Многие чувствуют себя очень некомфортно, потому что туда приехала российская бюрократия, которая более агрессивна, чем украинская. Доктор политологии, розумієте, ще немає фрази «большинство», «многие» и так далі. Тобто в даному випадку потрібно або опиратись на соціологічні дослідження, або порівнювати цифри. Добре, як ви вважаєте, що зараз Україна може запропонувати мешканцям Донбасу? Ну, змоделюємо ситуацію. Зараз... Донбас повернувся в Україну. Що ми зараз можемо йому запропонувати? Ви зараз піднімаєте велику проблему взагалі того, що не прозвучало в Парижі. Яка буде, який план саме реінтеграції цих територій економічний. І, до речі, я читав статтю Foreign Affairs нещодавно, якщо не помиляюся, посол Пфайфер, колишній посол США, написав про те, що Україна має піднімати про це питання про створення цього фонду, куди мають гроші вкладати як Російська Федерація, так і МВФ, і Світовий банк. І що тоді Україна має пропонувати? По-перше, людям не потрібно давати пропаганду і просто її гіпнотизувати. Потрібно тоді дійсно показувати, як буде відновлюватися та ті екологічні наслідки. В економічному плані, що ми їм зараз можемо запропонувати? Снять люди блокаду, хочуть їсти. В першу чергу, зняти блокаду потрібно, щоб Україна вела себе як мать по відношенню до цим територіям. Да? Згодно, к Донбасу і Криму. И на довгі роки должна бути стратегія в отношении Криму. Ну, как ФРГ блокада, в отношении ГДР вела. Так? Дійсно. Так, тобто, далі, в економічному плані, що ми зараз можемо йому запропонувати? Зараз в даному випадку Україна, як Україна теж знаходиться в найкращій позиції. Тут питання, щоб ми всі разом шукали вихід з цієї кризи, в якій опинилися. І ми теж розуміємо, що в Кремлі зацікавлені в тому, щоб ця дестабілізація поглиблювалася, тому що Російська Федерація в стратегії, яку вона різко змінювала в 2014 році, Криму, хай в Крим, дуже швидко Донецьку. Приписала. От людям в Донецьку. Ви знаєте, я зараз кожного разу, коли до нас приходять різні різними точками зору експерти, політики, політехнологи, економісти. І я постійно кожному задаю це питання. Ну, наприклад, деякі кажуть, ми можемо українську мову їм принести, донецьким людям. Деякі кажуть, а ми зараз можемо йому принести, що вони будуть їздити там за кордон, українські паспорта, і отримують закордонні паспорти. Я кажу, ну, слухайте, якщо у них є зараз українські, то вони так зможуть, наприклад, так перетинати, хоча більшість там залишається. Якщо тобто, в адміністрації мені цікаво, не працює. Так, тобто, наприклад, я почув наступне. Ну, чеський варіант в Україна просто не може запропонувати Донбасу. Коли заливаються гроші місцевим елітам, з'являється якийсь Рамзан Кадиров на нафтодоларах, у нас немає для цього коштів, ні. Тобто, в даному випадку ми можемо запропонувати Донбасу разом спробувати перезаснувати країну і, власне, повернути Донбасу назву промислового регіону і разом з цим працювати, залучаючи європейських інвесторів, міжнародних інвесторів тощо. Тобто, в даному випадку ми знаходимося в ситуації, коли, взявшись за руки, можна щось робити. Інакше просто будемо один на одного ображатися. Україна, Київ зараз не має стільки ресурсів, тому що він сам знаходиться в боргах, щоб самостійно витягнути Донбаський регіон з Криму. І це правда. Перепрошую, не з Криму, з кризи. І це правда. Це теж потрібно чесно говорити. Я противник того, щоб говорити з Донбасу мовою якихось мантр, які розуміють лише люди, які їх говорять.
Є чітка потреба людей добре жити, десь працювати, ну, потреба людей в захисті. Наприклад, і саме 400, цією мовою потрібно говорити. В Донецьку за ту саму квадратуру 400 гривень житлово-комунальні послуги коштують, розумієте? У нас 1600. Ну, це зараз така ситуація. Ну, я за що кажу? Ми, наприклад, інтегрувалися. Ну, зрозуміло, що люди, які там також саме 1600 гривень повинні оплачувати. Чи знову ж таки в кияни скажуть, чому ми 1600, а вони там залишаються 400 гривень. Знаєте, коли ми такими цифрами будемо провадити, то ми будемо нагадувати Арсенія Яценюка, коли була криза, він говорив, що в нас ВВП виріс, тому що в гривні, ну коли долар опинився. Ну, давайте тут порівнювати ряд факторів, багато всього. Якщо кратко сказати, у Донбасу, у неконтролюємої України території, безвихідна ситуація. Він не нужен Росії, Росія хоче його віддати. Українці, ну, наша значительная часть политикума недостаточно мудра для того, чтобы понять, как поэтапно его инкорпорировать, возвратить сюда. Ну, он будет мучаться, еще Донбасс, как, в неопределенности, в таком лимбо, как, ни в раю, ни в аду. Вы знаете, уже тут мучаются ну, поэтому, и Украина, если мы, и Донбасс. Смотрите, если мы будем мудрыми, да, если наше руководство будет мудро, и оно сможет разобраться с теми, кто говорит, что нам он не нужен совершенно. А смотрите, есть такой Остап, как его... из Львова, Дроздов, да, которые говорят, не нужно выгнать их. Да? У нас есть среди диаспоры такие люди. Александр Матиль пишет статью на английском языке про Украину, что вам нужно, треба позбутись этого региона. Да? Но у нас есть мудрые люди, говорят, которые чувствуют, что нам не нужно их выгонять. Нам нужно найти путь части Донбасса, той неконтролируемой, обратно в Украину. Сделать уступки. Зараз и выгнать мы их не можем, потому что... Можно. Как сказать? Нет, мы не будем выполнять Минские соглашения. Все, выгнали. Ну, они или в Россию, хто или под... В принципі, хто не знає, що ми можемо, будемо, але страждати за сепаратизм, ну, якщо це буде таке рішення. Тому що, ну, так не робиться, територіями не торгуємо, як казав класик. Ну, а що нам предлагають, да? Що не підписувати Мінські соглашення, не виконувати їх. Значить, все, Донбас буде віддільно і буде определятися з Росією. Давайте прийде зараз ще один дзвінок у нас. Добрий вечір. Добрий вечір. Звідки ви? Я хотів вопрос задати, а висловити свою точку зрення. Наша, кажеться, ошибка саме велика. Це, що влада питається на себе втягнути все одіяло, всі проблеми рішати сама. Це, як кажуть, саме, мені кажеться, саме головна ошибка. Мені кажеться, якщо вона поділиться з громадами своїми повномочнями, віддасть їм рішення землі, вони там і розберуться з олігархами, все, не треба так уже не народ недооцінювати. А займеться своїми обов'язаннями, це оборона і забезпечення там підтримку. От це, вважалось би, головна би була вирішена проблема. Зрозуміло. Ну, саме, можливо, вже дач проповідає таку анархію, махновщину. Народовладдя. Ну, це думка телеглядача, так, розумієте? Так. І перед цим Володимир Зеленський казав, що його одним із пунктів п'ятий – це народовладдя. Люди, пересічні громадяни України, вони розуміють саме таким чином. Тобто, що громада повинна у себе вирішувати питання і землі, і олігархів, до речі, і так далі. Ще слово. Чому трапились Майдани і чому свого часу жителі Ордло пішли за тими, за ким вони пішли. Тому що є загальна ненависть до олігархів, до тих людей, які на початку 90-х приватизували великі потужності. Вони не вкладалися в модернізацію підприємств, мало того, багато що просто різалось. Вони вкрали. Люди бачили несправедливість. Вони вкрали, так. І, в принципі, основне наше бажання – це у всіх українців – це справедливість. І дійсно, тут питання олігархів ключове. Тому що, якщо є якесь національне багатство, то воно має інвестуватися для майбутніх поколінь, як це робиться в Норвегії, або для розвитку тут і зараз. Поки олігархи, то, звісно, нас буде дуже легко сварити. Мне кажется, что у власти большая сложность, потому что у нее есть обязательства перед олигархами и перед внешними партнерами. Они обязаны продать землю и продать инфраструктуры. За счет этого они несколько улучшат положение простых людей. Да, на несколько лет. Чуть-чуть будем больше получать материально. И мы не решим еще ключевые вопросы межрегиональных отношений, децентрализации и культуры. Вопрос с языком. Вот для власти важно решить вопрос сейчас, продать инфраструктуру, трубу, землю, все, что осталось, порты. Да? А после этого она будет заниматься вопросами и языка, и децентрализации, и так далее.
но она может до этого не дожить. Поэтому не нужно совершать эти ошибки. Не нужно делать шаги в направлении неоколониальной Украины. И нужно решать вопросы параллельно. И вопросы о земле справедливо решить вопрос. И вопросы о языке, о децентрализации. И в том числе об объединенных громадах. У них должны быть большие полномочия и ресурсы. Остання у нас тема, цікава. Народний депутат від Європейської солідарності Олексій Гончаренко запідозрив президента України Володимира Зеленського у таємних домовленостях з Росією. Депутат написав запит гаранту, щоб дізнатися, за яку суму студія «Квартал 95» продала російському телеканалу ТНТ права на трансляцію серіалу «Слуга народу» з президентом України у головній ролі. Хто знає, може Зеленський домовлявся про серіал в обмін на формулу Штайнмайєра, написав депутат у Фейсбуці. Показувати політичну комедію росіянам почали після зустрічі нормандської четвірки. Вирізали жарт про президента Росії Володимира Путіна і після перших трьох серій зняли з ефіру. Ну, по-перше, я нагадаю, що права ТНТ купив у шведській компанії «Екорайтс», яка викупила в 95-му кварталу ці права і в тому числі продавала їх Нетфліксу. Тобто, в даному випадку, саме цей посередник зареєстрований в Швеції і розпоряджається правами. Серіал зараз в Росії зняли, наскільки я пам'ятаю, через назву годинника «Хубло», там «Путін Хубло», чи як вони жартували. І, власне, в даному випадку на 95-й квартал робив цю угоду. Чому канал ТНТ хотів тут купити цей канал? Думаю, не від доброти, не до любові до Зеленського, а якраз, щоб потролити. Тому що Росія завжди зацікавлена в тому, щоб в Україні була недовіра до центральної влади. Тоді легше маніпулювати. І тут варто пам'ятати, що Кремлю для розколу України радикальні націоналісти, які не розуміють наслідків своїх слів, можуть бути не менш вигідні, ніж люди з іншими політичними поглядами. Тому що і були такі прецеденти, коли, власне, вливалися російські гроші в націоналістичні деякі організації саме для цієї мети. Тому треба бути обережними з висновками і дивитися в корінь, дивитися, хто все-таки ці права продавав. Я думаю, що, якщо коротко, російські СМІ, які контролюються определеними силами і які діють не в інтересах народу України і не в стратегічних інтересах народу Росії, вони совершили ошибку з тим, що вирішили показати цей фільм. І ми побачили, що кое-что вирізали, а потім зупинилися, тому що там багато мін української уповільненої дії з відложеним дієм існує. А, соответственно, Зеленский и его команда не досмотрели вопрос о том, какие права у этой шведской фирмы. Все-таки, наверное, президент должен иметь надежные гарантии того, что те произведения его, которые не следует показывать, они не должны показываться ни там, ни здесь. Немножко отслеживать и деятельность фирм, которые связаны с получением материальных... Ну, это же бизнес, разумеется, это шоу-бизнес. Но как он может отслеживать, как шведская компания, например, и кому? Кому перепродасть свои права. Можно договориться. Особенно, если это президент, да, то можно найти формы взаимопонимания. Всегда можно разорвать контракт, отдать деньги и так далее. То есть тоже смотреть, куда, зачем идет, чтобы это не ухудшало наши отношения. Но вопрос в первую очередь о российских СМИ. Кто-то там получит по шапке, я уверен. Потому что просто так в российской системе такое не заканчивается. И гроши вытратили через три дня, уже сняли из эфира. Я думаю, что они... Фатальна помилка какого-то менеджера. Дійсно. Настав час прощатися із нашими гостями цієї години. Зі мною у студії професор, доктор політичних наук Валентин Якушик та політичний консультант Петро Охотін. Дякую за розмову. А з нашими телеглядачами я не прощаюся. Продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайтесь.